особа, яка відшкодувала витрати по справі та завдану шкоду, запевнила мене, що телеканал 1+1 добровільно відмовився від розповсюдження неправдивої інформації відносно мене шляхом знищення відеофайлів, які компрометують мене як позивача, і на даний час поширення десерт інформація не розповсюджується. З каналом телеканалом 1+1 він не спілкувався. У мене є аудіозапис з представником Сергієм Фокіним, який представляв інтереси телекомпанії, який з першого дня казав, що цей позов безпідставний.